Міський пляж – одне з улюблених місць відпочинку прилучан. Тут добросовісно не лише набираються сил та здоров'я, а й сміттять та нищать добро. Так від гойдалок залишились лише держаки. Волейболісти, які часто тренуються та проводять на пляжі змагання, вирішили долучитися до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Ми вже набрали за 2 години неймовірну кількість пакетів з мусором. Нам допомагають і діти, друзі, це все наші спортсмени, волейболісти. Дуже велике прохання до людей, які б щоб могли це зберегти. І не просто зберегти, яким воно є, і при наступних якихось святах, які відбуватимуться в місті, і люди, які завітають сюди вже в нетверезому стані, величезне до них прохання не ламати, не руйнувати тут нічого. Упродовж дня дружня компанія прибиральників міського пляжу зібрала ще десятки пакетів зі сміттям, пофарбували у національні кольори споруди на пляжі. Наразі проведено грейдерування території біля Удаю. Узбережжя нашого місцевого Криму, переконують, буде доведено до ладу. Поставимо тут шезлонги. Я думаю, навіщо їздити в Крим, якщо є у нас такий буде чудовий пляж в нашому місті. Допомагайте нам, тому що в нас активістів не також багато, наших спортсменів. Тому чим більше народу, тим наше місто буде чистішим.